Запорізький туристичний інформаційний центр поновив свою роботу після річної перерви. З цієї нагоди відкрили виставку «Евакуація або маленькі історії війни». Її автор – український художник Олег Харченко. В експозиції 50 картин. Одна з них присвячена Гуляйполю. Я колажую з текстом, колажую з матеріалом, колажую з образом. І тому конкретно це Гуляйполе це теж колаж. Це і словесний такий, сенсовий колаж. Гуляйполе є місцина, це Махно, це все такі асоціації для нас українські. Так? І в степах України ми завжди, що в нас такий анекдотичний був образ? Це коли підводний човен мав бути. А обстріли велися з підводних човнів якраз по Гуляйполю, і вони так дуже поцілили в цей сортир, як називають, на флоті. Прямо посеред поля отак вони і поцілили. Тому мені цей саме момент він зачепив, і я саме хотів так його зобразити, показати, обігратися. Дуже позитивно. То, чого не вистачає зараз цього позитиву, такі... Спочатку здається, що це якісь дитячі малюнки, але коли роздивляєшся, то зрозуміло, що це, мабуть, така ілюстрація нашого життя от щодня. Виставка мене вразила, насправді, тому що сам стиль цих картин, коли ти бачиш такі яскраві картинки, і ти розумієш, що це про війну, це викликає такі двоякі почуття в тобі. Туристичний інформаційний центр працюватиме з 9 до 18 години 7 днів на тиждень, говорить його директор Олексій Каніщев. На безкоштовній основі в цей час можна відвідати виставку, звернутися за інформацією, що стосується заходів, які відбуваються у Запоріжжі, розкладу руху потягів та автобусів. Вже з цієї суботи ми починаємо музейні вікенди. В суботу у нас відбудеться екскурсія до музею архітектури, в неділю екскурсія до музею феноменальної сили, всі ці екскурсії на безкоштовній основі, тобто треба тільки зареєструватись та прийти.